рамках серії сюжетів про життя об'єднаних територіальних громад ми сьогодні завітали до Вилоцької ОТГ. Громада утворилася у 2021 році, до неї увійшло 11 населених пунктів. Детальніше про проблеми та здобутки новоутвореної громади спробуємо дізнатися далі. Вилоцька ОТГ утворилася у 2020 році внаслідок децентралізації. Адміністративний центр громади знаходиться в селищі міського типу Вилок. Більшість мешканців тут спілкуються на угорській мові. 25 листопада пройшли в нас вибори. До Вилоцької селищної територіальної громади на сьогоднішній день відноситься Вилок і ще 9 населених пунктів. Перехрестя, село Пушкіново, село Шаланки, село Чорний Потік, Вербовець, Карачин, Нове село і Руська долина. Бюджетоутворюючими населеними пунктами громади є Вилок і Шаланки. Із 10 сіл лише 2 села – це Вилок і Шаланок, які мають прибуток. Останні, на жаль, у нас всі мінусові села. А чому так? Наприклад, у Вилку на сьогоднішній день працює 9 бензозаправок, які приносять нам більшість прибутків. І в селі Шаланках теж построєно 110 гектарів сонячних батарей. Однією з основних проблем у громаді є сміття. Комунального підприємства, відповідального за вивіз побутових відходів, тут не створено. Та й власного сміттєзвалища немає. На жаль, на сьогоднішній день і я, і мої заступники, ми вже не пару разів зверталися і в місто Виноградів, і в місто Берегово. На жаль, у нас ніяк не виходить на рахунок мусора. Дуже важко на сьогоднішній день із мусором. Підтримки не дістаємо ні від Берегова, і, на жаль, навіть ні від Ужгорода. Значно позитивніше оцінюється стан дошкільних та шкільних навчальних закладів, які функціонують в кожному населеному пункті. На садочку 5 груп, тепер працює, 100 дітей відвідує. Мова навчання – державна мова, українська, або і українському, і венгерському мову вчиться дітей. Ще регіональне навчання раз на тиждень, музичне заняття, фізкультура. У Вилоцькому садочку стараються забезпечити діткам максимально домашні і затишні умови. Це у нас група раннього віку. Група відкрилася тепер лише в вересні місяці. У нас зараз 15 діток у групі. Ми стараємося діткам створити затишні умови, домашні умови, щоб вони почували себе так, як вдома. Звичайно, ми то не створимо, бо мама і тато є мама і тато, але ми дуже стараємося. Я вже трошки старша, помічник вихователя у мене трошки вона молодша, але ми дуже добре працюємо і стараємося дітям, щоб було тут гарно і затишно, щоб вони хотіли йти до нас у садочок. Дбають тут і про поживне та збалансоване харчування. Готують смачні сніданки, обіди та вечері. Пані Єва розповідає, які страви найбільше до вподоби їхнім малюкам. Пельмені Тома саме все просять. Манку просять молочну, з какао теж дуже люблять. Ту фасолю дуже люблять, підбивану, рибу жарену. Котлети, таке просить. Пончики з повидлом, двоє з творогом. Так що, таке люблять їсти. І це саме не готують? Так. Школи в громаді працюють за скороченим графіком, адже фінансів на опалювання поки немає, а дистанційне навчання дітлахам не до вподоби. У Вилоці, крім української, функціонує ще й угорська школа. Дітки з більшості населених пунктів громади навчаються музичному мистецтву у Вилоцькій мистецькій школі. Тут опановують і різноманітні музичні інструменти, займаються хореографією. На даний час у нашій школі навчається 79 діток. З ними займаються 7 вчителів основних і один сумісник. У нашій школі можна навчитися грати на фортепіано, на скрипці, баян, акордеон, а також на відділі хореографії. Функціонують тут і бібліотеки, де крім того, щоб прийти почитати книжку, діти можуть ще й займатися рукоділлям та брати участь в імпровізованих лялькових виставах. Наш книжковий фонд перелічує 22 тисячі книжок. Ми переїхали літом у новий будинок.
Ми організовуємо їм різні масові заходи, майстер-класи. До літературних дат робимо також заходи, наприклад, до Дня народної казки, вистави на українській і на угорській мовах. Діти дуже раді, вони приходять до нас. Неоднозначним залишається питання медицини. Амбулаторії та ФАПи функціонують в кожному населеному пункті, але потребують як косметичного ремонту, так і усучаснення приміщень. Амбулаторія була збудована, тобто введена в експлуатацію, у 1977 році. Функціонує у нас кабінет профщеплень, маніпуляційний, прийомний. І коли ще в нас була акушерка, то ще був ще кабінет матері дитини, тобто акушерський. Ну, але так, як вже у нас акушерок, як таких немає тільки сімейні медсестри, він йде в нас як маніпуляційний також, там, де проводяться капельниці, уколи, таке от, просто як маніпуляційний кабінет. Ще одним важливим питанням для кожної громади є інфраструктура. Через Вилок проходить автошлях міжнародного значення М-26, що веде до КПП Дяково, та відновлений завдяки проєкту президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво». Всі інші дороги потребують ремонтних робіт різних категорій. Зокрема, йдеться про віддалені населені пункти громади, де значно менший бюджет. Тож, відвідавши громаду, можна зробити певні висновки. На території Вилоцької територіальної громади проживають як україномовні, так і угорськомовні жителі. Однак всі знаходять між собою спільну мову. Тут функціонують заклади освіти та медицини, покроково розвивається інфраструктура.